Матвіївсько-Баловнянське лісове урочище. Тут за тактичним задумом зайнявся хвойний настил. До місця приїхали рятувальники та лісівники. Площа умовної пожежі швидко збільшувалася через сильний вітер. Виконували гасіння за допомогою підручних засобів, а саме лопати, хлоповки, подали подача стволів та також мотоприскавичі. Для додаткового контролю надзвичайної ситуації рятувальники застосовують квадрокоптери, один з яких оснащений тепловізором. Також працює спеціальний підрозділ на квадроциклах. Цей транспорт задіюють, коли треба з'ясувати масштаб пожежі, переконатися, що займання ліквідували повністю, а також для пошуку і порятунку людей, каже рятувальник Анатолій Барчук. Квадроцикл корисний тим, що в нього дуже гарна проходимість по ґрунту, ну, по піску також. Тому що якщо пішки, то це довго пройти, а машина не завжди може проїхати в цих місцях. Матвіївсько-Баловнянське урочище мішаного типу. Тобто тут є листяні і хвойні дерева. Найнебезпечніше, коли горять сосни, говорить директорка філії Миколаївське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» Світлана Ткаченко. Соснові насадження дуже швидко горять, оскільки хвоє дерево в середньому згорає за одну хвилину, якщо це верхова пожежа, і шишки мають здатність відстрілювати, і вони розповсюджують пожежу на велику площу. Загалом на Миколаївщині цьогоріч сталося 30 пожеж у лісах, на загальній площі понад 37 гектарів. Більша частина займань – низові, понад 32 гектари, понад 5 гектарів – верхові. Найчастіше це стається через необережне поводження з вогнем. Трапляються і навмисні підпали. Влітку саме з причини необережного поводження з вогнем на мисті підпали найчастіше гасимо ми пожежі. Середня така кількість – понад 20 цілодобово. Тренування завершилося. Рятувальники та лісівники не допустили виникнення верхової пожежі, після чого займання загасили. Володимир Степанов, Суспільне, Новини, Миколаїв.